гарного дня, добрий час, і з Різдвом вітаю вас, і звичаєю святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посипає, хай новий рік несе у хату, щастя і радості багато, Христос се рождає. Сьогоднішній день хотілося особливо привітати, і ці наші колядки звучать для Марії і Йосипів, ті, хто носить це гарне ім'я. Нехай Пресвята Родина усіх вас оберігає і завжди вам допомагає. І так само прошу вас окремих оплесків для нашого найкращого тенориста, отця Тараса Карвацького.
Над містечком Вифлеємо ясна зірка сяє, а в облаках хор ангельський коляду співає. Пастушки дуже зраділи і біжать вітати, бо породила у вертепі сина Божа мати. Веселися господарі у своїй хатині, як радісно Вифлеємі при святій родині. Та Ісусиком простягне ручку благодаті, та й прилине всяке добро до вашої хати. А ви будьте у ці дні радісні і веселі, та й щезне всяке лихо у вашій оселі. Христос се рождає! Спасіння, що творить, що ноги і благі, а не цілу церкву, і зараз спробуємо заспівати.